Так, ну що, побачили? А ви вже теж дещо побачили, що в нашій студії. Бачите, у нас, от ми обіцяли, я, до речі, казала тобі, минулого року було, де цього року? Ось, Наталя Лященко, продюсерка радіостанції «Київ 98FM» принесла нам смачнющого, величезного індика. Ви бачите, у нас тут такий запах стоїть, що просто поруч, дуже біля важко мене, працювати. Так, слинка тече, Наташ, вітаємо вас. Вітаю всіх, вітаю наших глядачів, вітаю вас, дівчата, вітаю всіх, хто стоїть за камерами зараз. Зі святом? Про День подяки. Розкажіть, от для вас, яке це свято, що вкладається, який сенс вкладається в цей свято? Як давно ви дотримуєтесь цих традицій і ось готуєте індика? Ну, дивіться, це мій вже шостий, моя шоста індичка, і вже третя київська. Ну, взагалі, минулого року ми говорили, чи мають українці, кияни переймати якісь, ну, іноземні свята. І минулого року я про це казала, і цього року про це кажу. Нема нічого поганого, коли ти береш щось із інших культур. Тим більше, коли свята, ну, мають такі добрі назви, і в них вкладається такий добрий сенс. Подякувати своїй родині, подякувати своїй громаді, своєму місту, своїй країні, кожному, ну, кожній людині – це, ну, непогана традиція, так? Тому, чому б ні? Це по-перше. По-друге, подивіться, яка велика громада іноземців живе в Києві, зокрема, американців. І чому б на, ну, не продемонструвати їм, яку важливу роль вони для нас відіграють зараз? Ну так, підтримки скільки від них. І зазвичай, коли у нас День Незалежності, вони теж співають наш гімн, підтримують, одягають вишиванки. Це дуже добре. Дивіться, я особисто підписана на багато груп в Фейсбуці, во всіх цих соціальних мережах. І зараз, коли зі Сходу наступають такі новини, моторошні новини, ком'юніті іноземців, зокрема американців, вони звертаються один до одного з закликом. Люди, якщо ми живемо в цій країні, вона нам не чужа, може ми щось можемо зробити для нашої нової домівки? Давайте звертатися до своїх сенаторів, до своїх представників на нашій батьківщині, хай вони роблять більше для України. І один цей заклик – це, ну, для нас гарний привід подякувати, зокрема, американцям за ту допомогу, яку вони нам надають. Так, ну от хочеться, правда, подякувати за таку позицію. Дякую Ілоні за співробітництво. Дякую Наталі, що прийшли до нас. Ну, день подяки. Я от всім подякувала. Я всім дякую. Так, святкую. Клас, дякуємо. Слухайте, це так пахне, так взагалі виглядає чудово. Як вас в родині святкують? Тому що ви кажете, що вже шостий рік. Я так розумію, що це ви на роботу зробили і ще, очевидно, вдома маєте зробити, так? Ну, так, так, буде. Взагалі, я із міста, родом я з Одеси, і в нас поїсти люблять дуже. Так. І дуже люблять готувати. Ми завжди раді новим рецептам, новим якимось традиціям. Слухайте, мені здається, що це не просто так запекти індичку, щоб вона пропеклася, вийшла так, як треба. Ну, взагалі так. Це потребує багато часу. Якщо ви хочете гарно зробити індейку, не тільки на День подяки, а взагалі як таку святкову страву. А у вас були зіпсовані індички? Були, ну, звичайно. Пройшли через це. Були, да, на жаль, но вони всі знайшли своє місце і в холодильнику. Зрештою, що потрібно? Чи потрібна спеціальна духовка для того, щоб зробити індичку? Ні, взагалі ні. Ну, треба витримувати правильну температуру. І мати терпіння, тому що, ну, ти хочеш, щоб це було швидше, але весь процес, ну, це десь приблизно годин 10. Ого! Да, да, воно має в духовці стояти? Має витримувати. Ні, це не весь час. Спочатку це з придбання до останньої
до останньої хвилини, коли намащувати страва... перед цим треба, та чимось? Є дуже багато рецептів із травами, без трав, із маслом, із олією, із чим завгодно. Там кожна хазяйка, кожен господар вибирає свій. Цього року це було дуже просто. Сіль, перець і яблука, які пішли внутрі. Клас. Журавлиний соус у вас теж буде? І журавлиний, і томатний, і будь-який. І ось ці пироги, які ми зараз бачимо за нашими спинами, вони теж будуть. А скільки годин стоїть оця прекрасна пташка в духовці? Рекомендації на 1 кілограм ваги 40 хвилин часу приготування. Тут скільки кілограмів? Тут було, ну як, живого м'яса, 7 кілограмів. Ага, тобто майже 3 години. Майже 3 години, 3,5, щоб була ця скориночка зверху. Наталя, а є оці якісь традиції, знаєте, що, наприклад, ножку – це тому, крило – це тому, там якось роздають в родинах і так далі. Я не знаю, взагалі, ну, прийнято рахувати, що грудинка, ось ця частина, вона найсмачніша. Як на мене – ні. Я, наприклад, більше люблю крила чи ніжки. Ну, так, взагалі, цю найм'якішу частинку її віддають дітям, людям похилого віку. Рахується, що це, ну, більш корисно. Ну, я б так не сказала. Мені завжди цікаво було, от як цю здоровезну пташку розрізати? Можливо, є якісь правила, там спочатку відрізаються ноги, а потім все інше. Руки, така анатомія. Ну, взагалі, в кожній родині є якісь свої забобони. Ага. І я маю добрих друзів, які взагалі завжди ведуть справжню бійку за ніжки. Ось ніжки мають йти там, я не знаю, тому, хто в цьому році там досяг якихось великих досягнень, і тоді ці ніжки входять в першу чергу. Ну, це, як кажуть, у кожній хазяйки, у кожній господині свої традиції, свої правила, і в кожній родині теж. А крім індички, ще щось готуєте? Ось там гарбузовий пиріг, ще щось і так далі, те, що пов'язане? Ну, пироги зазвичай. Ми не дуже любимо ці додатки до їжі, тому пироги зазвичай це так. Наташ, а можна ще от у вас якраз я якщо що можна не про індичку рецепт, слава Богу, Google є. Рецепт ні. От якраз напередодні я дивилася, як американці, оцей Flight Radar, як американці летять, я так розумію, додому на свята. І там такий трафік шалений літаків, так що дуже багато. Тобто, це справді сімейне свято. Ну, люди намагаються повернутися якраз додому. Це як у нас Різдво, Новий рік, так? Ну, взагалі так. Я би сказала, що День подяки – це майже, ну, основне, головне свято в Сполучених Штатах. До речі, не тільки в Сполучених Штатах на національному рівні святкують День подяки, є ще й у канадській, він в іншу дату, припадає на іншу дату. Но сенс той самий – зібратися родиною, зібратися разом, відсвяткувати цей рік. І взагалі Днем подяки починається цей великий період новорічних, різдвяних свят. І Ханука більш-менш співпадає з цим періодом. І так, Наталь, це правда. Люди багато подорожують, але це демонструє перш за все те, що люди не прив'язуються до якоїсь певної території надовго. Вони випробовують себе в різних регіонах, на різних посадах, різних роботах. Но родина, це вона залишається родиною, залишається, ну, да, чимось, певно, святим. Слухайте, тут народ пише в соцмережах, ось вона вайбер різати буде, так що ви з нею будете робити, ви будете її їсти в кадрі. Ну, я думаю, що поки що в кадрі ні. Може, потім... Може, це буде фінал нашого глядачі, знаєте, всі дивляться і захлинаються слиною. Так, ну, може, я не знаю, спробуємо порізати, давайте так, давайте пообіцяємо, що в наших соцмережах, на Фейсбуці, на нашому Інстаграмі, телеканалу «Київ», ми розмістимо рецепт
ось цієї конкретної індички. Можемо вже розрізану її теж показати, що вона справжня, що ми її розрізали. Так, вона справжня, повірте, можна навіть це пахне. А скажіть, будь ласка, Наташ, а от підвищуються ціни, бо ми, коли святкові дні оці починаються, все, яйця, молоко, там всі-всі інгредієнти, все, що там на олів'є, чи ще на якісь салати, йде все дорожче. В Америці є така історія? Ні, взагалі ні, на свята навпаки. Ціни впадають, там економіка побудована по іншій моделі. І всі продавці, вони розуміють, що, ну як це, турновер, чим менше ти просиш за свій товар, тим більше ти продаш. І тому чорна п'ятниця, тому завжди ці скидки, знижки на всі свята. Це як привід штовхнути свій бізнес, штовхнути свої продажі, якось заробити грошей і відсвяткувати зі своєю родиною свята. Клас, мені це подобається. Я думаю, як дожити до 16-ї, щоб вийти, тому що я вже так нанюхалась цього запаху тут поруч. Так. Після ефіру. Ну, ми мусимо відпускати. Якби нам не цікаво було, що про цю тему говорити. Індичку, індичка. Наталя Лященко, продюсерка радіостанції «Київ-98FM», була у нас. Ви бачите цю індичку? Це таке ням-ням-ням. Це просто шаленство якесь, друзі. Сьогодні день подяки відзначають в Сполучених Штатах Америки. Ну, і у вас є привід долучитися. Знаєш, от просто за родинним столом. Просто якось сісти, поговорити, щось смачне поїсти. Їсти, провести разом час.